то є така захисна реакція організму. Да? Тобто це те, що вберігає нас від будь-якої небезпеки. Є таке поняття, як тривога. І особливо, якщо це патологічна тривога, це таке очікування чогось, що має статися, але того, що ніколи не стається. Да? І цей стан, який супроводжує постійне напруження, да? Воно викликає напруження людини і постійну тривогу, і відповідно то бажання передивлятися якісь новини, стрічки і так далі. Да? Ну, це, власне, те, що впливає на наш організм, да, тому що запускається також і вегетативна нервова система, тобто йде викид гормонів, прискорюється серцебиття, піднімається артеріальний тиск. Тобто організм – це така цілісна система, яка реагує на будь-які зовнішні чинники. До речі, як себе заспокоїти так в такій ситуації? Ну, окрім того, щоб справді читати якісь перевірені дані, матеріали. А не матеріали. Просто все, що пишуть в соціальних стрічках, тому що так. Інформації там безліч. Ну, по-перше, це залежить від того, яка саме особистість. Да? Напевно, у кожного якісь свої різні мають бути такі механізми того, щоб себе заспокоїти. Але насправді, якщо ми відчуваємо, що є таке тривога, яка не контрольована, якийсь такий емоційний спалах, стан, який ми не можемо якимось чином там заспокоїти, нам потрібно якось зупинитись, да? Не почати діяти одразу, коли цей стан виникає, а трохи все ж таки пояснити собі, що зі мною відбувається. І, можливо, на деякий час якраз варто було би припинити постійний оце пошук відповідей в інтернеті і так далі, тому що інформації дуже багато, і людина, звичайно, на то може емоційно реагувати, то може навіть шкодити десь.